Призначити спеціального представника ООН з питань України пропонує Варшава. Таким є один із підсумків засідання Ради безпеки Об'єднаних Націй, що відбулося напередодні. Про решту домовленостей розповість Дмитро Анопченко. Що буде на цьому засіданні, всі приблизно розуміли. Говоритимуть лише про Україну, сперечатимуться завзято, гострих формулювань вистачатиме. Росії згадають і Донбас, і Крим, і збитий малайзійський літак. Втім, попри все, міністри та дипломати заходили до зали Ради безпеки, не до кінця розуміючи, чим скінчиться засідання. Адже велика політика тут робиться у всіх на очах, перед телекамерами, в режимі онлайн. Засідання ініціювала Польща, що нині головує у Раді безпеки. Сподіваючись, не так дійти конкретного рішення, бо ж за умов, коли Росія має право вето, це нереально, як змусити світ публічно визначитися щодо Криму, Донбасу, миротворців. І це вдалося. Засідання Ради безпеки ООН оголошується відкритим. Заяви більшості представників країн чіткі. Згадали Крим, використавши термін «окупація». Багато говорили про Донбас. Максимально гострою була промова Нікі Хейлі. Представниця Сполучених Штатів сказала, що Москва контролює події на Донбасі та бойовиків у зоні конфлікту. Максимальну підтримку Києву висловив головний польський дипломат. Одразу кілька країн говорили про катастрофу рейсу MH17 та докази прямої причетності Росії, яких дедалі більше. І головний підсумок – пропозиція Польщі – призначити спеціального представника ООН з питань України, такого як Курт Волкер у Державному департаменті Сполучених Штатів. Це має бути людина авторитетна, людина з досвідом, яка зможе самотужки координувати всю діяльність Об'єднаних Націй щодо України і майбутню миротворчу операцію на Донбасі. Вийшовши до преси, обидва міністри повідомили подробиці. Польський каже, що кандидатуру такого спецпредставника ще не обговорювали. Головне – принципово визначитися, адже очікує спротиву Росії. Це рішення повинна ухвалити Рада безпеки, а деякі її члени мають право вето. Тож ми знаємо, що певні країни можуть бути проти. Але оскільки я чув від російського представника, що його країна готова виконувати мінські домовленості, то може доречно винести цю пропозицію на голосування? Український каже журналістам, що ніхто з європейських політиків серйозної дискусії від Москви вже й не очікував. Вони лише повторюють головні меседжі російського телебачення. Безперечно, нічого конструктивного. І вже точно нічого позитивного. І це вже нормально. Лише таке і чути від Російської Федерації. Водночас Клімкін сподівається, що Москва все-таки піде на поступки. Бо, каже, тиск на неї лише посилюватиметься. Тиск політичний, санкційний, а тепер, після висновків щодо малайзійського лайнера, ще й моральний. Зі штаб-квартири ООН Дмитро Анопченко, Юрій Романюк. Американське бюро телеканалу «Інтер».